сьогоднішня наша зустріч викликана тим, що в переддень вихідних днів ми хочемо попередити наших фінічан, що відбулись певні зміни щодо надання забезпечення теплом медмістечка, а також тих 11 соціальних закладів, що надають, які отримують тепло від підприємства теплового, і які зміни в подачі тепла і що сьогодні відбувається. Ми запросили нашу прес-конференцію директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Дівича Волкова, а також представника підприємства, яке надає ці послуги, яка сьогодні ситуація у медмістечку, чи не постраждають жителі Вінниці, а також тих 11 соціальних закладів, 16 соціальних закладів отримують тепло від цієї котельні. Будь ласка, Сергій Дівич, перш за все вам слово. Ми розпочнемо з того, що від генеруючої компанії з обмеженою відповідальністю Інтера надійшов лист на заклади, які вони постачали тепло 29 січня 2018 року, що вони 1 січня припиняють постачання тепло. Відповідно до цього була скликана комісія ТЕБ-ТНС, де було проаналізовано ситуацію, що склалася на медмістечку, і процитую. Відповідні тут є пункти, один з пунктів – дочірному підприємству електрична теплова енергія КП Вінниця облтеплоенерго вжити вичерпних заходів щодо готовності підприємства забезпечити теплопостачання до закладів охорони здоров'я, розташованого на території медмістечка у Вінниці, місті Вінниці, в разі припинення теплопостачання від товариства ТО «Вінтера». Відповідно до цього, 1 лютого надійшов ще один лист, що 2 лютого в 12 годин, де припинено теплопостачання. Відповідно до цього зафіксовано, що в 12 годин 2 лютого він було припинено постачання соціальних закладів, тобто це пологовий будинок, онкологічна лікарня і так далі по переліку. Відповідності до протоколу комісії є підтверджаючі листи відповідних закладів, що було різке зниження температури і тиску, гідравлічного тиску в мережі. Згідно протоколу комісії ТЕБ-ТНС було прийнято рішення комунальному підприємству «Вінниця облтепло» відновити опалення в медмістечку. На даному етапі всі заклади знаходяться з теплом. Тепло було, є і буде. Технічні можливості забезпечити це тепло відповідно комунального підприємства є. Будь ласка, якщо є питання, ми вам відповімо. Давайте, може, надамо ще слово представнику підприємства. Яка сьогодні ситуація? Чи справиться з підприємством з поставленими задачами на сьогодні? І який вже тиск, чи відповідає нормам тиск, який сьогодні вже мають ці соціальні заклади, перш за все? На сьогоднішній час запущена котельня комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго». В роботі знаходяться два твердопаливних котла. Тиск в межах норми, параметри котельні відповідають температурному. Ніяких зауважень, ніяких технічних проблем немає. Все працює стабільно, чітко, злагоджено. Будь ласка, шановні колеги, які у вас будуть коментарі, питання до учасників? Будь ласка, перше запитання до Олександра Васильовича. Скажіть, будь ласка, позавчора для прес-служби, відповідно, усіх засобів масової інформації, була проведена конференція і було заявлено наступна інформація, що котельня не пройшла належного технічного огляду і ви не провели, нібито з їх інформацією, ви не провели тестового режиму роботи котельні. Скажіть, будь ласка, чи це правда? Ця інформація не є вірною. Проведені всі пусконалагоджені роботи даної котельні, тому вона сьогодні знаходиться в роботі. І документи відповідні? Всі відповідні документи є. Дозвільні документи є. Сертифікати. Сертифікати, все є. Це котельня діюча. Просто в неї проведена реконструкція. Вона до цього часу подавала пар відповідній організації. З допомогою реконструкції розширився більший спектр можливостей цієї котельні. Вона може генерувати тепло також. Сергій Юрійович, скажіть, будь ласка, чому ви попередньо виступали з інформацією про те, що буде зміна теплопостачальника, відповідно, щоб усі, хто користується послугами цих закладів, були спокійними, і керівництво теж. Чому вже після ми отримуємо цю інформацію? Розпочнемо з того, що відбувалися тендерні процедури в системі «Прозоро», і
частину, наскільки я розумію, це господарська діяльність підприємств, частину тих закладів було виграно по Прозоро ВІМТЕА, частину було виграно дочірне підприємство альтернативної теплової енергії. І останнє запитання, якщо дозволите. Ви виграли тендер завдяки тому, що значно знижено ціну. Звичайно, для самих закладів це плюс. Скажіть, будь ласка, завдяки чому вам вдається постачати значно дешевше, ніж це постановує ваш, можна сказати, конкурент? Завдяки оптимізації наших шахт. Це нові технології, сучасні, енергії. Це, звісно, нове обладнання, зменшений штатний розклад. Альтернативний. Да, альтернатива закупається за ціну. Нові сучасні котли. Ну ви ж розумієте, що якщо вам це вдалося, то підуть інші області по цій же схемі. Це їхнє право. Ринок. Скажіть, будь ласка, чи зверталися лікувальні заклади до вас після того, як ВІМТЕА призупинила подачу тепла? Так, да, є заклад від, наприклад, міської клінічної екології Ірина. Щодо зниження температури в закладі зафіксовано різке зниження. Цитую. Адміністрація міського клінічного пологового будинку повідомляє, що з 12.02.2018 року в закладі зафіксовано різке зниження тиску та температури теплоносія. На підставі протоколу номер 2, який озвучив Сергій Дійович, позачергового засідання обласної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайної ситуації від 29.01, прошу розпочати теплопостачання пологового будинку. Що ми і зробили? Ну там не тільки пологовий будинок, да, там перелік це... розвучки, які написали листи, там чи хто да. Там ще. Ну ті заклади і були практично всі. Всі заклади направили ці листи. Будь ласка. Саме головне, не важно тарифи, не важно, що відбувається. Головне забезпечити теплом тих мешканців, які там знаходяться, і ті заклади. Ви самі чули, пологовий будинок, дитячий там є інтернат, гніздечко, будинок престарілих. Саме головне, щоб люди були забезпечені якісним теплом і було комфортно в їхніх помешканнях. Крім 11 медичних закладів, що ще там є на території? Там 16. 16. Там ще є поліція. Гуртожиток. Національна поліція і є ще гострозрахункові підприємства. Сергій Юрійович, ви говорите, що неважливо ціна, то навіщо ви змінювали? На даному етапі саме головне забезпечити теплом. Ви погоджуєтеся? Ну ваші конкуренти забезпечили 4 роки стабільно. Ну ви не бачите, вони відключили. В 12 годин припинили. Ну, що я розумію, що по договорах це вже передбачалося. Скажіть, не передбачалося. Коли ви мали включитись закону по договору, той, який передбачався? Закон, як тільки в її укладена угода, ми вимагаємо були включитися. Тобто ви були готові до цієї ситуації? За нашими даними, немає в лікарнях 12 годин тепла. Вона є? Я тільки що, я вибачаюся, я тільки що був своєю донькою в дитячій лікарні, стоматології, батареї гарячі. Я особисто, тому я запізнився. Всі договори були укладені за тендерами. Да. Так. Дякую. Які ще будуть запитання, шановні журналісти? Ми не повинні допустити ніякої соціальної напруги сьогодні, напередодні вихідних днів. Ситуація контрольована під особливим контролем керівництва області, як ви бачите. Тому будьте впевнені через свої засоби масової інформації, запевніть усіх вінничан, що вони будуть з теплом і ніяких збоїв у подачі теплої енергії в ці заклади не буде. Спасибі, Сергію Дійовичу, бо ці слова мали б сказати. Сидіть, повторіть, я перед цим казав, що тепло було, є і буде. І саме головне, щоб було комфортно в всіх помешканнях і в палатах.